Петрова. Кириченко, Політанська, все ж на Деніну. І помилка. Помилка для Інни. 23-18. Подає Дімітрова. Помилка. 19-23. Тодорова. Повертається, а подавати у складі Хіміка буде 15-й номер колективу з Южного Юлія Микитюк. 194 сантиметри заввишки ця дівчина. Поліна Дзюба на майданчику замість Деніної. Подає Микитюк. І помилка. Дуже прикра, можливо, фатальна помилка для Хіміка. 24-19 і матчбол. Подає Кітіпова. Кириченко. Німцева. Дзюба. І все. 25-8, 25-13 і 25-19. Прометей Володар національного трофею. Виграю дівчата П'єткова Кубок України Демарт. Чи ми їх і вітаємо? Просто спантеличили, шокували вони сьогодні Хімік на початку матчу і довели цю справу до завершення. Навіть тоді, коли Хімік вже прокинувся і почав демонструвати якісний волейбол. Втім, не вистачило, не вистачає Южненкам. Ну, а Прометей підтверджує свій статус, який він має на сьогоднішній день в українському волейболі. Вітаємо команду, вітаємо тренерський штаб, керівництво цього клубу. Ну і, звісно, бажаємо, щоб все добре було у команди з Южного і загалом, що все виходило, не лише у волейболістів. Що ж, друзі, дякуємо, що ви були з нами впродовж цих днів. Далі на вас чекає церемонія нагородження. Нагадуємо, що Прометей виграє турнір, другий Хімік, ну і Орбіта сьогодні здобула право на бронзу. На все добре, до побачення. Любіть волейбол, бережіть себе, 100% ще почуємось, тому залишайтесь з нами.